Ребята! Ребята, хлопці! Ще поставите, щоб ти не мішав. Шли в сраку. Як так зробити, щоб нам не мішали? Як так зробити, щоб він не робив, ми плили правильно. Концем воду. А там реально цікавіше було. Ну, ясно. Давай хоть на камеру поробим. Раз. Покажем всем, как мы работаем. Раз. Героически гребем. Раз. Так. Ну, стоп.
Поворачивай! Так.